Вітаю вас, шановні глядачі, на телеканалі СК1. Це програма «Відкрита студія». Мене звати Катерина Домс. Сьогодні запрошую вас поговорити про дитячу стоматполіклініку. З 1 квітня Житомирська дитяча стоматполіклініка опинилася у скрутному фінансовому становищі. Із Національної служби здоров'я надходить лише 10-та частина коштів від потреби. Місто покрило виплату зарплат за 2 місяці, але перспектива закладу залишається туманною. Який вихід пропонує міська влада? Чи є альтернатива дитячій стоматполіклініці? Скільки коштує полікувати дитячі зубки, наскільки здорові зуби у дітей, і яке це має значення для здоров'я всього організму. Про це сьогодні, у день «Я люблю свого стоматолога», будемо говорити з нашими гостями. Сьогодні з нами Марія Місірова, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Ради. Доброго дня вам. І з нами Дмитро Школа, директор дитячої стоматологічної поліклініки Житомирської міської ради. Доброго дня. Шановні глядачі, зараз ми у прямому ефірі на Фейсбуці. Якщо ви маєте запитання, коментарі, будь ласка, залишайте. Ми обов'язково їх озвучимо. Також ви можете телефонувати до нашої студії і безпосередньо ставити свої запитання нашим гостям. Що ж, а ми почнімо, власне, питання щодо долі, щодо перспектив стоматологічних поліклінік. Буквально 2 тижні тому ми розглядали в програмі «Відкрита студія». Сьогодні вже конкретно ми зупинимось саме на дитячій стоматполіклініці. Ну, фактично, 2-й місяць, так, вже це питання у всіх на слуху. Тож, станом на сьогодні, у нас сьогодні 2 червня, питання, яка ж доля дитячої стоматполіклініки і, власне, що з неї буде, чи вона залишиться на своєму місці за адресою Перемоги 7, де, Перемоги, як, Перемоги 11. Це Майдан Перемоги 11. Майдан Перемоги 11. Пане Дмитре, от станом на сьогодні, яка ситуація? На сьогоднішній час вирішено і всі депутати, і депутатський корпус, з якими спілкувалися, вони отримують пропозиції, що дитяча стоматологічна поліклініка залишається окремою юридичною особою і залишається і буде працювати і надавати допомогу дитячому населенню. Угу. Напевно, я тут, Катерина, повинна втрутитися і сказати. Хочу сказати, що практично стоматологія і стоматологічною допомогою ми займаємося вже багато років. І дійсно у нас були деякі моменти реорганізації, були створені комунальні підприємства, стоматологічна поліклініка номер 1, номер 2 і дитяча стоматологічна поліклініка. Казати про туманні перспективи – це абсолютно невірно. Я хочу сказати, що дитяча стоматологічна поліклініка обов'язково повинна бути і надаватися всі послуги дитячому населенню, вони обов'язкові. І мало того, до 16 років невідкладна допомога дитинстві повинна бути безоплатною для пацієнта. І це важливо. Хочу сказати, чому взагалі розпочались дійсно ці розмови. Mm-hmm. У нас були дуже багато робочих зустрічей на чолі з міським головою, тому що дійсно держава і Національна служба здоров'я України з 1 квітня поставили нас в такі рамки і в такі умови, при яких дійсно міська влада повинна практично дофінансовувати. Тому що тариф, те, який був обґрунтований і прийнятий, 9 гривень 19 копійок, це неможливо пролікувати, не надати допомогу якісну. Взагалі ви розумієте, що це не про що. Тому що, наприклад, по тим тарифам, які вже опрацьовані в дитячій поліклініці, наприклад, для лікування, для надання невідкладної допомоги, нам повинні бути 153 гривні, умовно кажучи. Зараз для того, щоб пацієнту надати допомогу з гострим біль, він прийшов, це мінімум 110 гривень, 110-180 гривень. Ви розумієте, що 9 гривень нічого покрити не може. Тому питання взагалі про закриття, про якісь моменти, те, що там не існувало чи не буде існувати, там безоплатна допомога для пацієнтів, це взагалі не сталося, це питання. Ви, я думаю, що були і знаєте, що дійсно те приміщення, в якому знаходиться дитяча стоматологічна поліклініка, воно вже жахливому стані. Угу. В 2012 році робилася проєктна кошторисна документація. На той час кошторис складав близько 7 мільйонів. Були черги, ви розумієте, що час пройшов. Робилася покрівля, тільки зроблена. Але декілька років тому вже розглядалося питання взагалі нового приміщення. І на сьогоднішній момент навіть є в міській раді
будуть, я думаю, що документи на право власності, тому що є ще незавершене будівництво на проспекті Миру. І дійсно це правильно, тому що це повинно бути світле, гарне приміщення, тому що це стоматологія, по-перше, а по-друге, це дитяча стоматологія, яка повинна бути яскравою, безболісною, тому що дійсно асоціації з стоматологією у нас не самі приємні. І тому я люблю свого стоматолога, це повинно бути і починаючи з дитинства. На сьогоднішній момент, так, ми будемо виділяти кошти з міського бюджету, я думаю, що на найближчій сесії це буде рішення прийнято. Вчора була вже і підтримка соціально-гуманітарної комісії депутатського корпусу. Дійсно, практично 3,5 мільйона ми повинні до кінця року надати на те, щоб закрити всі ці питання і щоб наші пацієнти змогли отримувати безкоштовно послуги, в першу чергу по невідкладній допомозі. Це так, це про, про зарплати і про допомогу поліклініці. Я єдине просто хочу уточнення. Тоді в середині травня міський голова Сергій Сухомлин говорив, ну, коли розглядали варіанти, чи можливо кудись там переїдеться дитяча стоматполіклініка, тоді йшла мова саме ось про проспект Миру. Так. Те, що ви сказали, це приміщення майже 500 квадратних метрів на першому поверсі. І ще розглядався був другий варіант, як перенести частину кабінетів на Крошню. Там зроблений гарний ремонт і є 700 квадратних метрів, щоб об'єднати дитячу і дорослу поліклініки. Розглядалося це теж питання. Я думаю, що в планах на 21 рік ми будемо теж думати, тому що, можливо, відкриємо дитяче відділення. Декілька кабінетів, тому що площі дозволяють. І дійсно в стоматологічній поліклініці на Покровській гарний ремонт приміщення. І незабаром у нас буде поруч відкриття амбулаторії сімейного лікаря. Тому всі умови є. Ми це питання будемо розглядати. Тому всі ці питання розглядалися. І я хочу сказати, що це були робочі версії. На сьогоднішній момент все ж таки вирішено ну, разом з керівниками закладів. Всі залишаються так, як є. Тому що було питання і про об'єднання взагалі створити стоматологію міста Житомира. Ну, це логічне питання, але ми будемо далі дивитися. Давайте проживемо 20-й рік, він дуже складний, тому що ми не розраховували, наприклад, що з березня місяця, практично по травень, стоматологи не будуть працювати. І дійсно потрібно підтримати наших медичних персонал наш медичний, стоматологів, і було все ж таки прийнято рішення, щоб людям виплатити заробітну плату. Це важливо, це близько 2 мільйонів гривень пішло на заробітну плату за цей період. Тому давайте ми побачимо зараз, можливо, тому що ми неодноразово зверталися до Національної служби здоров'я України, до Міністерства охорони здоров'я, можливо, щось переглянуть, і держава все ж таки стане на бік стоматології і підтримає. Але поки що риторика така, що місцева влада повинна підтримувати, а деякі моменти, але ну дійсно суми, які ми отримали від НСЗУ, це смішні, це 10% при потребі, наприклад, місячна потреба по дитячій стоматі за близько 500 тисяч, вони отримують 43 тисячі. Стоматологічна номер 1 мільйон, вони отримали 136 тисяч. Ми розуміємо, що це практично ні про що, а потрібно надавати зараз якісну допомогу, в першу чергу, медичну. З приводу того, як сьогодні виглядає ця поліклініка, в якому вона стані, 2 тижні тому наші журналісти там побували на екскурсії, пан Дмитро, і провів. Давайте зараз переглянемо невеличке відео, тоді продовжимо розмову. Дитяча стоматологічна поліклініка у самому центрі Житомира. Старовинне приміщення, рік побудови невідомий. Йдеться і про початок 20-го, а може і про 19-те століття. Як могли, косметично ремонтували. Зокрема, замінили систему опалення, яка була пічною, що затратно. Ось таке воно опалення. Такі пічки і дуже багато брали і по газу, і взагалі вони, ну, ви самі розумієте, вони вже фактично устарілі. Це куплені рециркуляторі для дезінфекції повітря. Зараз їх повісили в коридорах, щоб ну, в місцях скупчення людей ортодонтичну допомогу маємо надавати платно. Тому попрошу. Тут все валилось і сама стеля тріскалась, наскільки було можливо. Ну, підрихтували. Добрий день. Ортодонтичний кабінет частково зробили, ну, наскільки можливо було. Ну, знову обладнання, бачите, такого парень года, давайте. Поміняли все освітлення, ну, по можливості.
ну, з метою економії. Балки прогнили, тут раніше була вбиральня, це все діло протікало, балки перегнили, воно все знайшло вниз разом із стіною, по факту. Ну, це вихід запасний, там, де пандус у нас знаходиться. Було питання з метою економії встановити і сигналізацію, але всі, хто приходив, кажуть, що ну, нема сенсу, машина буде приїжджати, вона буде зрабатувати ну, на вікнах, тому що вона все постійно в такому ракурсі йде. Ми побачили так частину цієї поліклініки. Пане Дмитре, от після того, ну, після того, що глядачі побачили, чи підраховували ви, скільки б коштуватиме ремонт, реставрація, відновлення цієї поліклініки, аби дійсно це була поліклініка, коли б, куди б хотіли приходити діти? Ну, я особисто не будівельник і не можу конкретну суму сказати. Але приблизно. Орієнтовно, ну, більше 15 мільйонів. Більше 15 мільйонів гривень – це щоб зробити? Там потрібно робити капітальний ремонт. А капітальний ремонт, ви самі розумієте, для проведення капітального ремонту все одно потрібно кудись переміщувати і працівників, і взагалі рівень надання допомоги ну, має не змінитись на момент проведення ремонту. Ми всі чудово розуміємо, що це не місяць, не два. Тому питання все-таки приміщення для розташування, воно залишається актуальним. Угу. Пані Марія, враховуючи взагалі складну ситуацію в країні, враховуючи складну ситуацію, що склалася в тому числі фінансово і в місті, чи є взагалі найближчим часом, ну, хоча б надія, що буде проведений ремонт цього приміщення? Ну, чи давайте це... будемо відвертими, що на 20-й рік це не передбачалося. І я ще раз наголошую, що доцільніше все ж таки знайти приміщення, навіть нове, і зробити яскраву поліклініку, тому що ну, стоматологія – це взагалі дуже делікатна річ, і ви розумієте, що там все повинно бути по-дитячому, і, тому що саме головне, що в стоматології – це страх і біль. Тому і лікарі повинні зробити так, і приміщення повинно бути таким. Ну, хочу сказати, що дитяча взагалі стоматологія, вона дуже делікатна, і на відміну, наприклад, від дорослих, у нас не дуже багато фахівців в місті. І тому дійсно дитячі стоматологи, хірурги, ортодонти нам потрібні. І ми повинні їх зберігати. Тому і намагалися ну, підтримати їх навіть. Я думаю, розумію, що це невеликі кошти, але все ж таки вони постійно їх отримують. Тому в планах зараз почати працювати в тих умовах, які є. Угу. Далі будемо розглядати вже перспективи на майбутнє. Угу. А от якщо чесно, ну, постало це питання, дуже багато там ми бачили відгуків, коментарів, писали в соцмережах, знімали відео, що от стомат-поліклініку дитячу хочуть продати у самому центрі, що це таке ось власне місце, і хтось там на нього має якісь плани. От якби ось так не повстали проти цього? Чи таки? Ну, взагалі ніяких планів немає, не було, ну, наскільки мені відомо, тому що, ну, я особисто займаюся гуманітарною сферою, ніяких планів і навіть мови про це не було. Всі намагалися зробити і шукати шляхи вирішення для того, як зробити краще, тому що всі розуміють, що на сьогоднішній момент є декілька кабінетів в цьому приміщенні, а далі, ну, ви бачили самі коридор і все інше, то дійсно в тому стані, ну, так, ми працюємо, але дійсно нам хотілося б це змінити. Тепер, щоб так ще раз заспокоїти наших глядачів і батьків, які водять ту поліклініку маленьких пацієнтів, які в тому числі говорять, що дуже зручне територіальне розташування, що, звичайно, така поліклініка, вона має бути. Поки що, я так розумію, поки все залишається на своїх місцях, так. Це питання часу, міська влада все ж таки більш схильна до того, що не ремонт того, що є, а так. Пошуку нового приміщення. Пошуку нового приміщення, так. На сьогоднішній момент все ж таки, це ну, більш реально, і ми розуміємо, тому що у нас є вже приклади того, як ремонтувати і в поліклініках, і ну, потрібно шукати, тому що є місця, які можна буде розташувати нашу дитячу стоматологічну поліклініку. А що тоді... Але саме головне, щоб це було не найгірший варіант. А що тоді буде з цим приміщенням? Абсолютно, Катерина, це не моя компетенція, тому я не можу вам сказати. Пане Дмитре, яка сьогодні ситуація у вас в колективі? До якої ідеї ну, подальшого функціонування стомат-поліклініки схиляється колектив?
що мають на увазі ідеї. Ну, мається на увазі, ну, який настрой сьогодні в колективі? Ну, настрій взагалі в медичній сфері зараз такий трошки напружений. Угу. І це пов'язано, якось на нас все це діло навалилося, коронавірусна інфекція, і реформа, і всі-всі-всі оці зміни в державі, які відбуваються. Колектив налаштований працювати, змінюється по факту, як і було повідомлено, форма, ну, взагалі, оплати праці працівників. Ну, тобто ми будемо намагатись надавати більшу кількість послуг, більшу, ну, кількість дітей, яка до нас звертається. З приводу переїзду. До чого схиляються? От кажуть, ні, не хочемо тут все класне розташування. Тут, не знаю, там ще, як в сюжеті назначалося це місце з кінця чи 19-го, початку 20-го століття, це приміщення існує. Чи таки, ну, теж підтримують ідею, що, можливо, краще буде в іншому приміщенні? Можливо, краще буде в іншому приміщенні. Угу. Можливо, краще буде. Я вам хочу сказати, що приміщення це приміщення, але саме головне, що умови, по-перше, а по-друге, повинно бути обладнання. Тому що, наприклад, в дорослі поліклініки ми допомагали, і міською владою закуповувалося і практично все обладнання, те, що зараз на сучасному рівні вже і машини, і все таке інше. Але тут потрібне і приміщення, і обладнання. Ну, зрозуміло, обладнання можна і в старе приміщення, наприклад, закупити, і все одно і в нове доведеться закупати але обладнання. Але останнє оновлення було це 12-15 рік. Вкладалися кошти туди. Тому це питання теж на часі стоїть. Тому зараз потрібно розглядати це теж питання і комплексно. Але потрібно працювати, і хочу сказати, що вже і з боку влади, виконавчого комітету буде, ну, дійсно контроль. Практично щомісячний звіт директора, скільки послуг надано. Угу. І вже завдяки цьому буде відраховуватися кошти, відшкодовуватися міською владою. Угу. Пане Дмитре, тоді давайте все ж таки про дитячу стоматологію, якщо говорити мовою цифр, ну, передусім, що представляє собою дитяча стоматологія наша міська, і які саме види послуг надаєте? На даний момент надаються послуги з терапевтичної стоматології, хірургічної стоматології, а ортодонтична стоматологія, знову я хочу, і у сюжеті було сказано, і повідомити, що, ну, інформувати мешканців Житомирської територіальної громади, що все-таки ортодонтична стоматологія не входить у перелік Національної служби здоров'я, ну, тобто Національна служба здоров'я, і, ну, взагалі вважають, що ортодонтична допомога має бути на оплатній основі. Тому в нас буде проваджуватися надання ортодонтичної допомоги на оплатній основі, тому будь-які патології, діагнози, ну, все-таки, ну, ми вимушені для того, щоб зберегти штат працівників, і для того, щоб, ну, все-таки люди, можна сказати, ну, звикали, може так відповідати за, ну, не тільки лікар відповідає за надану послугу, а й батьки, і діти. Тому що поясніть, будь ласка, що таке ортодонтичні послуги? Ортодонтичні послуги – це ортодонтичні апарати для вирівнювання зубів, для зміни розташування, для лікування патології прикусу і всіх інших ортодонтичних, ну, я можу так трошки, патології розташування, розміщення форми щелеп і прикусу у зубі. З приводу штату, скільки людей працює сьогодні в стоматполіклініці, який відсоток з них безпосередньо лікарів-стоматологів і 30, скільки медичного персоналу? Десь 30 лікарів. Загалом ортодонтична допомога, ну, якщо брати ортодонтію безпосередньо, йде 4 лікаря, досить кваліфіковані фахівці. І тому, і знов-таки, підтримуючи Марію Олександрівну, дабы їх не втратити, тому що, ну, зараз ортодонти на розхват по приватним кабінетам, тому що, знов-таки, віяння часу, тому, ну, тому ми все-таки... Тому що, вочевидь, там інші зарплати.
Може, зарплати інші, але... Я хочу сказати, що патології дуже багато. Їм саме ортодонтичної патології у дітей, це пов'язано, напевно, з багатьма факторами. Такого раніше не було. І зараз практично кожна дитина, вона потребує, по-перше, огляду. Що у нас і відбувається в наших школах, є стоматологічні кабінети. А потім це лікування у ортодонта. І ми розуміємо, що це постійний нагляд, і це може бути довготривале лікування. Тому ми хочемо розвивати цей напрямок, і дуже багато людей звертається, і це один із таких перспективних напрямків нашої дитячої стоматології. Так. А всього штат скільки складає? 30 лікарських одиниць. Всього 70. Всього 75. Ну, там гардероб. Наша ось міська дитяча стоматполіклініка, вона ж обслуговує не лише дітей Житомира, а лікується діти з області. Практично ні, 48, да, відсотків, 48 тисяч. Ну, по деклараціям, які у нас у сімейного лікаря, у педіатрів, це близько 50 тисяч. Але якщо будуть звертатися до нас з інших ОТГ, то ми будемо їх дійсно приймати і раді, і приймати, і обслуговувати. Я розумію, що зараз говорити про те, скільки там пацієнтів щодня звертається, не є доречним, тому що зараз ще є карантин. Чи є у вас цифри, скільки у вас звернень було за минулий рік і до карантину, скільки ось щодня звертаються по допомогу маленькі пацієнти? То у середньому навантаження на заклад близько 200 осіб. 200 осіб? 200 на робочий 200 день. Угу. Ну, ви працюєте з 8 до 8, у нас є чергування так, і в святкові дні. І чергування ми не забирали на час карантину. Вихідні дні, абсолютно, так. Тому що це гострий біль, тому тут повинна надаватися допомога постійно практично. На чергуванні приблизно 8-14 осіб. Ну, в середньому десь 10 осіб. Угу. На чергуванні це лікар, який знаходиться на чергуванні. Прямо. Це вихідні день і святкові дні. Це вихідні і святкові дні. Угу. Заклад постійно в робочому режимі. Зрозуміло. Ми так просто перейшли до саме з фінансового питання. Пані Марія фактично його на початку озвучила, але хочеться дещо ось тут розібратися і аби дати зрозуміти нашим глядачам. Поясніть, будь ласка, ось до впровадження медичної реформи, за чий кошт отримувалося комунальне підприємство дитяча стоматполіклініка? Практично за кошти міського бюджету. Деякі моменти були по субвенції, тому що до 1 квітня була медична субвенція, але хочу сказати, її було недостатньо. Я думаю, що практично вже четвертий рік поспіль я приходила до вас і казала про недостатність по заробітній платі медичним працівникам і освітянам. Тому ця ситуація була практично 50% було це субвенції, а 50% це, я кажу, про заробітну плату. А давайте не забувати про комунальні послуги, які повністю покриваються з міського бюджету, і поточні витрати, які необхідно для існування закладу. Тому це все практично лягало на плечі міського бюджету. Ми розуміємо, що зараз відбулася реформа. До цього, я так розумію, що фінансування, воно не залежало від кількості прийнятих пацієнтів, правильно? Тобто, яка ось була там ставка, фіксована заробітна плата. За пацієнтом не було. Який щомісячний фонд зарплати? Біля 500 тисяч. Півмільйона, так. Менше 490. 480, півмільйона, коли так. Ми знаємо, що, і про це говорили, що з 1 квітня медзаклади у нас перейшли на госпрозрахунок, тобто виплати заробітних. Давайте, Катерина, будемо забувати, що таке госпрозрахунок. Це таке, це невірно казати так. Тому що госпрозрахунок у нас був введений в стоматології. Але це комунальне некомерційне підприємство. І всі доходи, які він отримує, він зобов'язаний витрачати на себе. Тому і лікарні перейшли, і стоматологія теж перейшла. То як воно називається, якщо не госпрозрахунок? Це не госпрозрахунок. Це виконання вже закону про державні фінансові гарантії, і вже потім, вже згідно колективного договору, визначається і заробітна плата, і всі інші витрати. Пане Дмитре, ви сказали, що до карантину щодня приймали, якщо це говорити, ми говоримо про робочий день, так? Не про невідкладні такі випадки, приймали близько 200 осіб. Як працювали під час карантину? Як багато пацієнтів зверталися до вас? Фактично там з 12-го чи з 19-го березня був запроваджений карантин. На початку карантину звернень було трошки менше, люди певно більше боялися, але і з
знову-таки, так як не було планової дитячої допомоги, їх під кінець карантинних обмежень трошки постійно збільшилось. У середньому на день було навантаження приблизно 50-55 дітей. Дітей, це безпосереднє надання невідкладної стоматологічної допомоги. Фактично в 4 рази менше, так, ніж було до карантину. Ви сказали, що у вас в штаті понад 70 людей, чи під час карантину, чи всі вони виходили на роботу? Чи, я не знаю, ви як керівник, чи відправляли там хтось, що за власний рахунок? Хтось, можливо, брав там щорічну свою відпустку. Яка ситуація у вас? Під карантину за допомогою і депутатського корпусу на квітень місяць ми отримали кошти для підтримки закладу. За березень і за квітень? Так, кінець березня і за квітень місяць. Ну, тому що карантин розпочався із середини березня, наскільки ми пам'ятаємо, 17 числа, наскільки ми пам'ятаємо. Всі отримали кошти медичні працівники. Деякі медичні працівники пішли у планову відпустку, деякі відпустку без збереження, але за власним бажанням. Ну, тобто, які не приймали безпосередньо участі у функціональні закладу на момент карантину. А всі інші була створена система бригадної роботи. Тобто, бригади працювали по 4 дні. І потім десь 10-12 днів знаходились вдома. І таким чином всі працівники медичні були задіяні в наданні допомоги невідкладної, але по черзі. І у людей була збережена зарплата, правильно? Так. Допомогою депутатського корпусу виділені кошти, як казала Марія Олександровна, і в загальній сумі, і нам, і іншим стоматоперекліникам. Ну, з 1 червня у нас якби черговий етап послаблення карантину в Україні. Чи щось змінилося у вас? Чи запрацювали ви вже зараз наповну? Чи повернулися до звичного життя? Чи все ж таки ще карантин? Я так розумію, що все одно ще медзаклади там працюють дистанційно. Сама зі своїм лікарем там сімей нещодавно говорила, каже, ще поки дистанційно. Яка ситуація у вас? Є певні карантинні обмеження, кількість відвідувань, ми збільшили кількість лікарів на робочих місцях, тому що дозволено планове надання планової стоматологічної допомоги. Тобто не лише невідкладно, вже і приходять і планово. Так, вже і планово приходять. Розумію, що батьки бояться частина, навіть ті, що бояться, ще не ведуть, не всі ведуть. Не всі ведуть, наскільки мені відомо, з 10 числа планується відкриття амбулаторної допомоги взагалі. Амбулаторна поліклінічна. Я хочу сказати все ж таки, підтримуючи Дмитра Олександровича, захворюваність є, кожен день, і статистика по Житомиру поки що не втішна, тому ми повинні дотриматися всіх заходів, але якщо буде зберігатися соціальна дистанція, буде все ж таки маски, і ми будемо працювати. І зараз, взагалі, я хочу сказати, що в медичних закладах підтримуються всі засоби дезінфекції, все це підтримується. Але кожен повинен бути уважний, і іноді вже допомога не чекає, і планово ми повинні працювати і приймати пацієнтів. Зараз мушу йти на коротеньку рекламу, після продовжимо, залишайтесь на СК1. Вітаю всіх, хто доєднався. Це відкрита студія на телеканалі СК1. Зараз ми в прямому ефірі на Фейсбуці. Запрошую вас теж долучатися до розмови, якщо у вас, звичайно, є питання. Аби так ще раз наголосити, те, що було зазначено в першій частині, дитяча міська стоматполіклініка, закривати її ніхто не буде. Можливо, розглядається варіант про переїзд, пошук нового приміщення, але точно в цьому році, поки все залишиться без змін, у нас так запевнила заступниця міського голови Марія Місірова. Ми зупинилися на тому, що говорили про те, як працювала стоматполіклініка під час карантину. Зараз трохи вже збільшилась кількість пацієнтів маленьких, але все одно ще не так багато звертається. Пані Марія говорила про те, що у зв'язку з цією ситуацією, що склалася у нас в місті, в тому числі зі стоматполіклініками, з міського бюджету було виділено на зарплату працівникам 500 тисяч
Ні. Не 500 тисяч. Це близько 2 мільйонів. Близько 2 мільйонів. Це мова йде лише про дитячі чи про всі? Це про всі. Про всі наші заклади. Про всі наші заклади. Ми розуміємо, що так, як у нас йде карантин, і ще поки все одно навантаження на стомат-поліклініки не таке, як було раніше, що в червні, знову ж таки, доведеться, вочевидь, з міського бюджету виділяти кошти на зарплати медпрацівникам. Ну, практично до кінця року ми повинні виділяти кошти на зарплату медичним працівникам. Тому ми виходимо на сесію з тою пропозицією, з тими розрахунками для того, щоб підтримати. Тому це близько 3,7 мільйонів до кінця року на дитячу стоматологічну поліклініку. Саме на дитячу. Якщо так. Говорити про всі стомат-поліклініки, як ви сказали, що до кінця це року близько всі потрібні? Це близько 4,7 мільйонів. 4,7 мільйонів. Тобто за 2 місяці ми витратили вже 2 мільйони, а до кінця року нам ще треба 4,7 мільйонів. Так. Добре, з приводу того, звідки ці кошти? Аби кудись дати, треба звідкіля забрати. Звідки забрали ось ці кошти? Це буде перерозподіл по галузі охорони здоров'я. Ну, будемо дивитися, будемо розглядати це питання. Але, як ми вже говорили, що у нас карантин триває, і якщо з приводу цифр, ми знову ж таки маємо в області за цю добу 34 нових випадки. Всього випадків в Житомирській області станом на сьогодні 776, і найбільша кількість заражень на COVID-19 у нас у Житомирі захворіло 262 людини. Пані Мріян, може не скористатися з цією нагодою, теж поговорити про те, що сьогодні усіх на устах це, звичайно, коронавірус. Вчора з'явилася інформація, що захворіло 5 працівників житнього ринку. Більше того, ви вчора підтвердили нам, до речі, нашим журналістам теж цей факт. Чи працює сьогодні ринок і чи не йде мова про закриття у зв'язку з ситуацією, що склалася? Ну, на сьогоднішній момент не було засідання комісії, я хочу сказати, що ці пацієнти були виявлені на тому тижні, їх стан задовільний, вони знаходяться на амбулаторному лікуванні, це переважно адміністративний персонал. Тому працівники адміністрації. Ну, на сьогоднішній момент це закриття чи не закриття, це компетенція Держпродспоживслужби, але наразі такої інформації немає. Але свої, те, що там побажання, свої рекомендації може теж давати комісія техногенетичної безпеки надзвичайних ситуацій. Просто буквально от сьогодні наші журналісти спілкувалися з приватним підприємцем, яка працює на житньому ринку, і вона сказала, що про інфікування адміністрації їм не сказали. Тобто вони навіть не знали, і це вже дізналися там засоби масової інформації. Я хочу вам сказати, що а що тут такого, що не сказали, умовно кажучи. Зараз ми всі розглядаємося як потенційно захворівши на ковід. А чи ми можемо мати, особливо діти, безсимптомний перебіг захворювання? Санітарний лікар Ляшко говорить про те, що 80% українців у нас хворіють безсимптомно. Безсимптомно. Тому ми повинні розглядати кожного нашого, з ким ми спілкуємося. Це може бути пацієнт, який має безсимптомний перебіг на ковід, якщо він не має ознак захворювання або підвищення температури. Зараз дійсно повинні працювати і всі температурні скринінги. Я думаю, що ви бачили, що в наших закладах всюди є це. І в садочках зараз теж приймаємо тільки дітей, які мають температуру тіла не більше 37,2 без ознак захворювання. Хочу сказати, що перед тим, як розпочати, наприклад, роботу в наших садочків, було проведено експрес-тестування швидким методом наших всіх працівників харчоблоку, медичних працівників. Були сумнівні тести, умовно кажучи, вони були позитивні, було зроблено ПЛР-дослідження і виявився безсимптомний перебіг захворювання, але ПЛР було позитивне. Тому дійсно ми повинні розуміти, що зараз кожен мешканець нашого міста Житомирської ОТГ може бути потенційно хворим на ковід. І потрібно в першу чергу думати про себе, про безпеку свою, це соціальна дистанція, я не втомлююсь про це наголошувати. Знову ж таки, носіння маски, так, це незручно. Дійсно, якщо носити маску правильно, це незручно, дихати важко, але ми повинні це робити. Зараз у нас є з вами дистанція, тому ми можемо все ж таки сказати, що зараз ми
соціальне дистанціювання дотримуємось. Але дійсно скупчення людей, і зараз краще, ну незважаючи на погодні умови, але краще перебувати все ж таки на вулиці. Тому такі деякі прості речі, але ми повинні про них пам'ятати. Пать Марія, ви сказали, що перевіряли, ну, стосовно дитячих садочків, перевіряли працівників харчоблоку і медичний персонал, а самих вихователів? Вихователі, вони зараз, знову ж таки, всі спостерігались і мали контакт з сімейними лікарями, їх оглядає медичний працівник, ніяких ознак захворювання, ну, взагалі, ну, не можуть навіть допускати до роботи, так. Але експрес-тести вихователям не робили. Ну, ті, що працюють в харчоблоці, і медичний персонал, теж не було симптомів ніяких. Не було, да, ну, але це саме таке головне, тому що все ж таки вихователі, вони теж працюють і в масках, і, ну, і всі засоби дезінфекції теж проходять. Угу. Ну, у нас посилені все ж таки. У зв'язку з ситуацією, що склалася в Житомирі на житньому ринку, чи будуть проводити експрес-тестування працівникам ринку? Ну, я думаю, що ці питання є контактні. Я хочу сказати, що дуже багато у нас і інших моментів є, але сімейні лікарі, ну, яка інформація є, сімейні лікарі спостерігають, якщо буде потреба, буде зроблено. Ну, хочу сказати, що зараз є деякі моменти зміни в наказах Міністерства охорони здоров'я, які постійно змінюються і один одного доганяють, тому що ну, дійсно виключним являється в постановці діагнозу ЦПЛР діагностика. Але знову ж таки постало питання про імуноферментний аналіз. Зараз ще в місті будемо робити це в наших лікарнях, але знову ж таки придбання реактивів – це деякий час. Тому теж з цим є певне питання. Що стосується тому, що можливо зробити експрес-тестування, а потім як підтвердити, чи спростити. Ну, розумієте, тут є деякі такі моменти технічні, зараз ми теж над цим працюємо. Пані Марія, хочу запитати вас не лише як заступниця міського голови, а взагалі як житомирянки, громадянки. От, якщо говорити про наше місто, ось ці всі сфери, ви теж ходите вулицями, ви бачите, де, як у нас там дотримується карантину, от як, до речі, як ви оцінюєте того, що зараз відбувається в місті, і наскільки дотримується карантин? Відверто кажучи, і, ну, кожен день, якщо я їду на роботу, ну, дійсно, я обурююсь моментами. Обурююсь моментами в супермаркетах, на зупинках, в громадському транспорті. Зараз, знову ж таки, наші мешканці, люди перестали боятися. Але, на превеликий жаль, є дуже багато пацієнтів, які зараз знаходяться в інфекційному відділенні лікарні номер 1. Є важкі пацієнти, які потребують кисневої підтримки. Тому, знову ж таки, звертаюсь з проханням все ж таки дотримуватися тих елементарних правил, які є, і берегти один одного. Це важливо. І хочу звернути увагу, користуючись нагодою, все ж таки діти, да, діти мають більш легкий перебіг, але якщо дитина все ж таки відвідує садочок, будь ласка, не пускайте її потім до своїх, ну, якщо це можливо, людей по хилого віку. Тому все ж таки спілкування з дідусями, бабусями повинно бути обмежено. Хочу вам сказати відверто, що я особисто, ну, розуміючи те, що я знаходжусь в більш там, де є люди, і спілкуємося з багатьма людьми. Я практично, ну, ізольована була від своєї мами і не спілкувалася з нею, ну, тому що дійсно це є люди групи ризику, люди старше 60 років, і потрібно дбати про їх здоров'я. Це насамперед. Я так розумію, що, до речі, цих працівників дитячих садочків, які у групі ризику, це 60+, зараз не допускаються до роботи. Чи не володіти? Попередження, але ви розумієте ж, знов таки, у нас є кадровий дефіцит. І тому в наших садочках працюють і в наших медичних 60% установах. 60% здається, да, працюють. Тому, казали, якщо людина все ж таки має супутні захворювання, якщо вона має моменти, які наражають її на небезпеку, то керівник повинен вирішувати це, ну, практично в індивідуальному порядку, але краще все ж таки певний час почекати. Давайте будемо чекати кращої епідеміологічної ситуації. Що ж, повертаємося до нашої теми. Так. Повертаємося до зубів і до дитячої стоматполіклініки. Знову ж таки, поки точно її закривати не будуть, а питання з приводу її переїзду, ну, принаймні цього року вже не ставиться, ремонту тим більше, тому що у нас на зарплати лише пішло 2 мільйони, плюс ще 4,7 мільйонів нам потрібно до кінця року на зарплати медпрацівникам. І, пані Марія, ви говорили, скільки вже з міського бюджету, до речі, виділено коштів на взагалі на боротьбу з COVID-19.
скільки? 30 мільйонів. Близько 30 мільйонів вже ви. Це... Ну, з початку березня. Угу. З початку березня. І це досить. І я думаю, що далі будемо ще потребувати, тому що ми повинні готуватися до другої хвилі, яка буде весени. Угу. По всім прогнозам. Тому зараз може бути деякі період часу, за який ми можемо підготуватися. Ну що ж, тоді давайте, звичайно, сьогодні, ну, я хочу нагадати нашим глядачам, що інфоприводом у нас став такий день, виявляється, є в календарі, я люблю свого стоматолога. І от знаєте, от чесно так, чи є у вас теж такий свій стоматолог? Ну тому що ви, як медики, ви завжди наголошуєте на тому, що обов'язково повинен бути регулярний профілактичний огляд. От якщо чесно, до стоматолога вже йдете, коли дійсно щось заболіло, чи профілактичний огляд – це must have просто? У мене так сказали, що сім'ї дуже багато стоматологів. У мене регулярний профілактичний огляд з різного виду вузькопрофільної стоматологічної діяльності. Як часто? Постійно. Ні, ну, умовно кажучи, раз в півроку. Да? Ну, ми повинні розуміти, так, якщо що... брати, з приводу профілактики, так, я дійсно... Особливо дітей дуже зараз всі батьки заклопотані, всі батьки направлені на те, щоб інколи часу немає на дитину. Але все-таки я і попрошу і батьків, і всім зрозуміти, що зайвий раз звернутись буде не зайве. Деякі ті самі ортодонтичні патології, якщо вони на ранніх стадіях вилікувані, вони потім не розповсюджуються. Угу. Так от тепер, як часто ось профілактичний огляд? Сьогодні говоримо, у нас тема дитяча стоматполіклініка, говоримо про дітей. Як часто потрібно робити ось цей профілактичний огляд? Раз у півроку. Раз у півроку. Давайте з приводу взагалі, якщо говорити про ситуацію, про нинішній стан зубів у дітей, як би ви його оцінили? Яка простежується тенденція? Яка простежується динаміка? Чи стали більш уважніше ставитися батьки до порожнини рота своєї дитини? Чи навпаки? Можливо, у вас є цифри якісь статистичні? Цифри можливо, в відсотковому відношенні? З захворюваності на карієс. Це пов'язано, може, не тільки з фактором ставлення батьків. Дуже велике значення має і харчування дитини, і взагалі відношення до харчування зі сторони батьків. Раніше ми пам'ятаємо, коли були маленькі, нам давали скипцю хліба, ми її там жували, бігали, макали в цукор, це було дуже смачно і найсолодшіше в світі. А зараз дітям, особливо до року, після року, стараються все їжу перемолювати і давати нетверду їжу. Кашкоподібно. І тим самим будь-який орган, як ми називаємо зуб, зуб як орган. Так, до речі, він сьогодні у нас в студії такий. Наш четвертий учасник. Зуб як орган має бути постійно бути... Ну, це трошки поганий вже. Він має бути постійно нагружений. Тобто, як будь-який орган організму, має бути в дії і постійно навантажений. Тобто, ми говоримо про те, що в цілому у нас протягом останнього часу таки збільшується тенденція до збільшення саме захворюваності дитячих зубів. І патології, і безпосередньо уражень дитячого зубів, так. Угу. Передусім, тут мова йде, знову ж таки, як ви сказали, про харчування, тому що говорять ще про такий фактор, як спадковість, який теж відіграє одну з ролей, чи не так? Є спадковість, є харчування, є умови особистої гігієни безпосередньо дітей. Коли батьки не сильно дотримуються гігієни, а дитина копіює поведінку батьків, як ми вам особисто розуміємо. Є патологічний страх батьків, які мали негативний опит і не хочуть вести дитину. Я не знаю, де яке задоволення ходять до стоматологів, чесно кажучи. Є такі? Ми повинні прагнути до цього. Це має бути така пікова мета усієї стоматологічної спільноти. Ви розумієте, взагалі тенденція і на заході – це в першу чергу профілактика. Угу. Якщо ми кажемо взагалі про все, про всю медицину – це профілактика. І ми починаємо з цього, чому там у нас і...
сімейний лікар, умовно кажучи, чому у нас повинен бути сімейний стоматолог чи гінеколог, такі речі, ну, базові. Тому що у нас, наприклад, є мережа в Україні, да, приватної структури, яка спеціалізується, умовно кажучи, на виключно профілактиці і гігієні. Тому в першу чергу профілактика. І давайте будемо говорити про ресурси. Краще попередити, ніж потім лікувати. Тому що на сьогоднішній день навіть лікування терапевтичного профілю, це різні матеріали, які використовуються, це, ну, дороговартісні. Потім, коли ми кажемо про ортодонти і про цю допомогу, це теж і, наприклад, там пластинки, умовно кажучи, да, брекети і все інше. Ну, краще попередити, це в віці від там 6 років, але зараз, на превеликий жаль, до нас звертаються пацієнти навіть після 2-3 років. Вже є проблеми, є каріозні зуби, є гострий біль, і батьки, ну, вимушені звертатися. А ви розумієте, що дійсно важка допомога дітям, тому що ми не завжди можемо надати анестезіологічну допомогу, завжди це все ж таки біль, і повинна, ну, умовно кажучи, набагато довше гратися з дитиною, і щоб дитячий стоматолог, да, зміг їй надавати допомогу. Тому тут дуже багато факторів, але, ну, дітям ми повинні пояснювати, але батьки повинні теж нести відповідальність за своїх дітей. Так от питання, яке виникає у всіх батьків, з якого віку треба вперше привести дитину до стоматолога? В якому віці це має бути дитина? Після, ну, прийти появи на профілактику перших зубів. Серйозно? Кілька місяців? Так. Ні, ну, коли вже буде 20. Існуючі накази, ну, мозовські, які ще наявні, дітям до 3 років мають двічі глянути стоматолога. До 3 років? До 3 років. Так. Ну, як мінімум один раз, я за свій приклад кажу, як мінімум один раз ми були, тому що перед тим, як ти до дитячого садочка зраховувала, то теж сказали, що маємо бути обов'язково, так, маємо відвідати стоматолога. Але до 3 років, як мінімум, маємо двічі таки приходити. Ну, давайте не будемо забувати, що зуби, і це не тільки естетика, це і здоров'я. Так. Тому що карієс може бути істочником того, що буде хронічне запальне, і взагалі дуже багато питань потім постає, і виникає питання, звідки це, а це може бути тільки карієс і все. Ну, здавалось, банальна якась така проблема, але ця проблема може бути досить істотною. Тому звертаємо, до яких захворювань дійсно призводить? Да, до яких, так. До яких, ну, це, по-перше, може бути порушення шлунково-кишкового тракту, так, і далі. Але саме головне це попередити, саме головне, щоб дитина пройшла огляд, і на півроку ви могли б бути спокійні. Це стосується, я кажу про профілактику і дітей, і дорослих. Слухайте, я просто, ну, не уявляю, як це так, ой, таку маленьку дитину, там навіть попросити відкрий ротик. Ну, треба вміти, треба мати підхід. Тут мати бути психологом. Так, так. І різні діти, і різні підходи до когось заграти, комусь пояснити, комусь більше із батьками проводити бесіди. Ну, тому що, по факту, батьки мають вже частково підготувати дитину до візиту. Зараз лікаря. Ми ще повернемося до цієї теми, тому що, як я зазначала, ми у прямому ефірі на Фейсбуці, нас дивляться глядачі і запитують. Ліля Шиманська запитує: добрий день, чи буде працювати стомат-кабінет у школах? У нас, так. Будь ласка, Дмитро Олександрович. Ну, дивіться, на умовах карантину, поки стоматичний кабінет, так і всі шкільні заклади не працюють. Освітні, так. Ми знов-таки не знаємо, як буде працювати всі очікують другу хвилю восени. І невідомо, ну, чи ви діти взагалі підуть чи, якщо, до школи. Так, якщо знову, до школи, тобто, якщо брати цей нюанс. Профілактична програма профілактики також запланована частково у сумі коштів, які озвучені Марія Олександрівна. І я, ну, я вважаю, що ми, ну, все-таки будемо намагатись зберегти профілактичну структуру в місті. Профілактично, як ми з вами говорили, то можливо, це буде краще зробити навіть в поліклініці. Тому що деякі питання постають, по-перше, інформованої згоди. Можливо, одразу, якщо подивилися, батьки і дитина згодна, щоб там, наприклад, поставити пломбу, це краще зробити в умовах поліклініки, де можна одразу надати допомогу і зробити
Але стоматкабінети при школах будуть існувати? Чи вони взагалі вже розглядаєте можливість, що їх не буде? Як таке? Все ж таки питання, тому що, ну, розумієте, навіщо мати ілюзію, якщо краще піти і вже зробити це все в поліклініці. Але зараз, станом на зараз, у нас існують кабінети, деякі у нас є дуже гарні кабінети, угу, в деяких школах, які працюють. Тому там, де вони, ну, гарно оснащені і де якісно можливо надавати стоматологічну допомогу, вони будуть зберігатися. Угу. А чи Але питання все ж таки того, навіть вчора лунала на депутатських комісіях, все ж таки, щоб допомога була, наприклад, і в наших дорослих поліклініках були відкриті відділення. Це питання ми теж будемо розглядати. А чи є досвід, можливо, інших міст України, де вже немає як таких стоматкабінетів? Ну, практично в інших містах немає. Немає. Так, це надається в дитячих стоматологічних поліклініках. На зараз в цих межах реформи взагалі не можемо дивитись на досвід інших міст. Так. Є взагалі міста України, де стоматологічна допомога комунальної формі власності повністю відсутня. Так. Угу. Дякую. Ще озвучу запитання. Теж наша глядачка залишила, коли ми говорили про дитячі садочки. Пані Тетяна запитує, всі, хто працює в дошкільних закладах, теж мають зробити тести. Вихователі, няні, вони здебільшого спілкуються з батьками та дітьми, а не харчоблок. Це що, кишкова інфекція? Це інфекція, яка передається контактно в першу чергу шляхом. Угу. Але поки ви не розглядаєте варіант, щоб робити і експрес-тести вихователям та помічникам вихователів. Знову ж таки, наголошую, якщо у нас буде питання вирішено по ІФА-діагностиці, ми це питання будемо піднімати, розглядати. Але ви розумієте, ми можемо сьогодні зробити тест. Людина зустрічається з захворією, яка хворіє на ковід, і тест буде теж, знову ж таки, вже не дійсний. Повертаючись до дитячих зубів, ми сказали, як ви сказали, пан Дмитро, що до 3 років потрібно, ну, бажано так, щоб двічі сходити до лікаря. Питання з приводу того, з якого віку потрібно доглядати за молочними дітками. Ну, з'явився перший зубчик. Свято в сім'ї. Ну, купили щітку, подарували щітку. Для будь-яких батьків дитина, це як, ну, свято, і вони дуже прискіплені за неї всім. Ну, я маю надію, що всі люди прискіпливо дивляться за своїми дітьми. Тому питання, питання з приводу прорізування зубів, якісь зовнішні дефекти, якщо видно. Якщо запалення слизових оболонок, тому що порожнина рота – це не тільки зуби, це, ну, це ясно, слизові оболонки, все, що оточує взагалі зуб, язик, якщо язичок не піднімається, це всі інші питання. Є спеціалісти, до яких можна звернутись і мати інформацію, по-перше, по-друге, консультацію і пораду, що потрібно буде робити. Угу. Ілі зараз не потрібно. З приводу пасти, добре, з приводу пасти дитячі використовувати, з якого віку, там різні смаки, полуничка, ще якісь сонденьки. Так, використовувати пасту. Те потрібно, але знов-таки акцентувати питання на якомусь виробнику, ну, чи якогось присмак пасти, це вже, ну, скажімо так, вкусовщина. А паста з якого віку? І чи обов'язково маленькій дитині обов'язково чистити зуби пастою? Бажано спочатку, ну, щоб дитина звикала до чищення зубів, як до норми початку робочого дня. І, ну, двічі на день. Так, я обіцяюсь, робочого дня. На початок дня дитини і наприкінці. Ну, спочатку це може бути просто зубна щіточка, змочена водою. Ну, далі для більшого зацікавлення дитини не потрібно, ну, чуть-чуть можна додати пасту. І знову таки, все, ну, в межах норми, без фанатизму. Немає дитини, в котрої 2 зуби, начищати собі по 10 хвилин іменно оці 2 зуби. І з приводу того, що говорять там, я не знаю, чи до 8, чи до скількох років, що все ж таки зуби дітка має чистити батьки, тому що дитина сама так, ну, не зможе так ідеально вичистити. Ну, якщо, наприклад, зараз, ну, ми все-таки йдемо в ногу із сучасними технологіями, є
електрозубні щітки, функція яких не просто тримати, а сама головка щитинки рухається і в ротаційних, і в вертикально-орієнтальних напрямках. І дитині досить просто прикласти, по факту сама щітка виконує цю маніпуляцію. Але, по суті, для того, щоб це було у порядку денному, як вмитись, як вдітись, зашнурувати. Тут приклад батьків, обов'язково це процес контролювати. Ще існує такий міф, що молочні зуби навіщо лікувати, вони все одно випадуть. Це міф. Існує у батьків, які до нас приходять. Так. Оцей міф, і я все-таки вважаю, що це міф. Тому що будь-який зуб, він молочний, він, по-перше, потрібно розуміти, що він тримає місце для постійного зубу. Якщо в ранньому віці видаляється молочний зуб, іде зміщення всіх інших зубів, і після того постійні зуби починають прорізуватися не в тому напрямку. І звідси ми йдемо до патології ортодонтичної. Спасибі. В межах підсумки, буквально наостанок, що би сказав нашим глядачам, можливо, з приводу профілактики, знову ж таки? Дотримуйтесь правил особистої гігієни, вчіть дітей на своєму прикладі, тому що здорова порожнена рота не тільки дитини, але ваша, вам нічого поганого не принесе. Навчайте дітей. Якщо є потреба, звертайтесь не раз у півроку, а по факту виявлення якісь нюанси. Стомат-поліклініка дитяча працює. Звертайтесь. Пані Марія, дуже коротко. На завершення. Дуже коротко. Хочу всім побажати здоров'я. Хочу мати, щоб всі мали і маю свого стоматолога. Хочу в першу чергу підтримати зараз наших всіх медичних працівників, які і не в стоматології, які зараз працюють в наших лікарнях. Тому що дійсно важко, тому що дійсно є напруга. І хочу, щоб ми підтримали один одного і з порозумінням відносились до того, що відбувається. І знову ж таки звертаюсь до наших всіх мешканців все ж таки берегти себе, берегти своє здоров'я і дотримуватися соціальної дистанції. Спасибі, Марія Місірова, Дмитро Школа були гостями сьогоднішньої нашої студії. Катерина Дом спрацювала для вас. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Бережіть себе, своє здоров'я і до зустрічі на ЕСКАОТ.